І вранці окупанти обстріляли Слов'янську ТЕЦ, пошкоджено обладнання на території станції, повідомляє про це голова Донецької ОВА Павло Кириленко. От за його словами, пожежу, що спалахнула від обстрілу, зараз приборкують рятувальники. Водночас в місті Миколаївка почалися перебої з водопостачанням. Найближчим часом матимемо пряме включення з цього регіону. Залишайтеся з нами, все дізнаєтесь з перших вуст.